Цієї суботи в Україні вшанували пам'ять жертв голодоморів, згадали чорні сторінки історії і в Миколаєві. Городяни скорботною ходою традиційно пройшли містом до пам'ятного знаку. О 14-й годині до пам'ятного знаку жертвам голодоморів на Херсонському шосе прийшли представники влади. Загиблих вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів. Сьогодні ми згадуємо про цей етап в становленні країни, нашої країни, як одну з темніших сторінок нашої історії. Я думаю, що такі саме сторінки, вони повинні формувати, бути базою національної єдності. Бо не лише свята і не лише перемоги творять націю, а і ті біди, і ті проблеми, які ставали перед цією нацією. А вже о 15-й годині біля собору Касперівської ікони Божої Матері зібралися небайдужі городяни. Таку акцію проводять з 1993 року. Багатьом пам'ятні розповіді старших близьких закарбувалися ще з дитинства. Моя мати пережила, вона в 26-му року пережила Голодомор 32-33 років, 46-47 років, десь в мене є записані її спогади. Дід, який в мене 892 року, прожив майже 100 років, бачив всі голодомори. Він казав, що мені там в полоні було набагато краще, ніж тут, коли радянська влада організовувала голодомори, репресії, геноциди. Український народ пройшов через три голодомори. Найбільше втрат зазнали під час 1932-1933 років. За різними оцінками, тоді загинуло від 2,5 до 10 мільйонів людей. Спогади про третій голодомор 46-47 років досі береже пан Юрій. У нас у дворі були люди, які сиділи під стіночкою, ноги опухлі і все таке. Це було страшне вже в 47-му році тут. Те, що я бачив. У ході взяло участь понад півсотні учасників. Вони пройшли до монументу жертвам голодоморів, там запалили свічки пам'яті. Вікторія Пінчук, Ярослав Скоротовський для програми «Об'єктив сьогодні».